Дорога моя Україна, вітаю тебе з Новим роком та з Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, миру в сім'ї, нехай ваші мрії здійснюються та Божого вам благословення. Цікаво, як би ми жили, коли б мали тільки день. Останній день свого життя, якими ми б тоді були, хто заспівав би пісень, або шукали каяття. Чи прагнув хто тоді грошей, чи ображали ми людей? Хтось обійняв своїх дітей, або поїхав до батьків, чи тренували вояків, як більше б не було років. Є час, щоб жити, є час, є час любити, є час. Нас турбував би стан душі чи зміна тім, чи помсти б ми тоді бажали, чи хтось бажав побути в тиші або шукав адреналін, невже б ми часом зневажали? Залишилось почуття чи відчуття, що до важливості життя, чи б ми бажали багатіти, щось робити. Дорогая Украина.